Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Хоу Іфань завдає першого удару. Граючи білими, китайська шахістка завдала першої поразки Марії Музичук. Рахунок у протистоянні став 1,5:1. Шахістки розіграли іспанську партію. Позиції в обох були настільки складні, що вони витратили майже весь відведений час ще перед 20-м ходом. Вирішальна помилка чорних сталася на 27-му ході. Та все ж Марічка намагалася знайти контргру. Але Хоу Іфань грала дуже точно і на 32-му ході змусила чемпіонку світу капітулювати. Найбільш вирішальним стало те, що ми обоє грали в цій ноті. Було мало часу, тому допускали неточності. Там просто якийсь момент мені перестала подобатися своя позиція. Just at some moment I stopped to like my position. Можливо, після ферзі трі я задумалась, не знаю наскільки. Після ф5 вже важко грати. Definitely after a 5 it's hard to play. Крім того, у мене справді було дуже мало часу. Шахова лихоманка триває, у Львові стартував ще один турнір. Участь у ньому взяли як досвідчені ветерани, так і зовсім молоді. Змагання проходитимуть у 9 турів за швейцарською системою, а присвятили їх героям Небесної Сотні та усім учасникам АТО. У залі з десяток шахівниць, за якими міскують як безвусі, так і сивочолі. Солідний турнір, тому сьогодні прийшов сюди, щоб участвувати, добитися успіхів. Не переживаю, бо я знаю, сильний я ігрок. Ну, 50 років граю. Ті люди ще не родилися, коли я граю в шахту вже. Та якщо старші ані грама не переживають, то молоді шахісти помітно нервують. Ну, для мене головне не виграш, а просто участь в змаганні. Я хочу просто зіграти, щоб натренуватися для наступних змагань. Мені подобається грати в шахи, тому що воно тренує логіку, мислення і розвиває мозок. Спортсмени гратимуть 9 партій за швейцарською системою. Переможці визначатимуть за кращою сумою очок у номінаціях. Категорія, скажімо, ветеранів, також окрема категорія – це буде люди з обмеженими можливостями, діти. Схожий турнір у Львові відбувається вперше. Присвятили його усім героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Хотіли поєднати саму по собі чудову гру шахмати з якимось таким елементом пам'яті і подяки і шани, яку ми хочемо віддати тим людям, які загинули в цій буремній події. Ми хочемо, щоб цей турнір став кожнорічний. Ми постараємося на наступний рік вже більш підготуватися краще, врахувати всі плюси і мінуси. Турнір триватиме до неділі. Найкраще отримують цінні призи та грошові нагороди. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА «Спорт Аквіньє». Із «Діору» з рекордами наші снайпери на чемпіонаті Європи вибороли рекордну для України кількість медалей. Вони посіли друге загальнокомандне місце, поступивши з 2 нагородами росіянам. Спортсмени після того не вляглися відпочивати, а вже збирають сумки на міжнародні змагання в Німеччину, де планують втерти носа збірній Росії. Збірна України з кульової стрільби повернулася з «Діору», що в Угорщині, срібними призерами. Цьогорічний чемпіонат Європи вважають чи не найкращим турніром за останні роки. Орендували великий спортивний зал, де помістили 80 електронних установок на 10 метрів і 6 установок по рухомій мішені. І дуже на високому рівні. Це перший чемпіонат Європи пройшов так, на такому хорошому обслуговуванні. Кімнати для відпочинку, кімнати для масажу, підготовки. І результати були досить високі. Спортсмени розповідають, що, незважаючи на серйозні змагань, почувалися спокійно та впевнено. Хлопці з жартома кажуть, що найбільше тішилися їжі. От харчування непогане, ранком був шеський стіл, тобто прийшли, що хотіли, де взяли, поїли нормально. Змагання, теж організація непогана, відкриття, як сказати, блискавичне, тобто велике, довге відкриття. Сиділи десь 40 хвилин. Під час офіційного відкриття чемпіонату встигли знудитися. Але подальший розвиток подій не змусив стрільців нудьгувати. За тиждень наші снайпери вибороли 22 медалі, з яких 9 золотих. Легко не було, переживання були. Налаштовували ми їх максимально, як могли. Хлопці виступили достойно. Друге командне місце – юнаки. Друге командне місце – дорослі. Особисто Павло Корисольов третє місце зайняв, і в міксі Олег Омельчук і Олена Костевич також друге місце.
Також Олена Костевич завоювала золоту медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на відстані 10 метрів. Чемпіоном зі стрільби по рухомій мішені став Ігор Кізима. Снайпер привіз до Львова повні кишені медалі різного гатунку. Крім того, він ще й привів до перемоги збірну в командних змаганнях, де наші стрільці випередили росіян на 34 пункти. Ми, як завжди, сподіваємося друг на друга, пытаемся поддержать и морально, и физически, так сказать. Потому что стрельба в команде, это, ну, от каждого зависит результат. Потому что каждый выстрел является как одно целое, и с этого и складывается общее впечатление о команде и о результате в целом. Планують показати найгірші результати на етапі Кубка світу в Таїланді, куди уже поїхала частина збірної. Там українці стрілятимуть до 9 березня. Решта ж снайперів уже 8 числа вирушать на міжнародні змагання в німецький Дортмунд. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт. Як він є». Про те, кого з гандбольної галичанки викликали до збірної та хто з львівських арчерів пробився до фіналу чемпіонату світу – далі в огляді. Туреччина стає синьо-жовтою. Наші лучники змітають усіх суперників на своєму шляху на чемпіонаті світу в Анкарі. Зокрема, до чоловічого фіналу пробилися двоє львівських арчерів. Георгій Іванецький та Сергій Макаревич почергово у напружених перестрілках вибили зі змагань лідерів світового рейтингу і тепер розіграють між собою золоту та срібну нагороди. У жінок за третє місце в дуелі з італійкою Клаудією Мандіа посперечається львів'янка Вероніка Марченко. Серед юніорів до бронзового фіналу пробився і наш Роман Шеремет. Куди ж без галичанок? Головний тренер збірної України з гандболу Борис Петровський викликав двох гравців львівської галичанки на навчально-тренувальні збори перед офіційними матчами відбору на Євро-2016 проти збірної Італії. Виклик до головної команди країни отримали Леся Смолінг та Наталія Савчин. Футбольний подарунок жінкам. Вхід на матч Шахтаря з Ворсклою, який відбудеться на арені Львів 6 березня, для представниць прекрасної статі буде безкоштовним. На квитках взагалі вказано тільки сектор. Таким чином і чоловіки, прийшовши із жінками, зможуть зайняти будь-які вільні місця в межах зазначеного сектора. Партнер програми – компанія «Арія Моторс», офіційний дилер «Хонда» у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами «Хонда». До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося уже в середу. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.